На міжнародний консорціум до ОЖНУ з'їхалися освітяни з Чехії, Словаччини, Польщі, Румунії та навіть Литовської Республіки. Говорять про освітні програми в контексті євроінтеграції вищої освіти. А круглий стіл вже традиційно розпочинає ректор ОЖНУ Володимир Смоланка. Говорить про історію вишу та його досягнення. Ми маємо декілька університетів, які наших партнерів, які розташовані поза межами Європи, але ця карта показує ті зв'язки, які ми маємо на сьогоднішній день з нашими колегами в європейських країнах. Ми зараз долучилися до проєктів, які виконуємо, цілого ряду проєктів, які виконуємо з нашими словацькими колегами, з різних університетів, які фінансуються норвежськими грантами. Власне, ініціатором цієї зустрічі став саме ОЖНУ ще навесні минулого року. Зустріч покликана розглянути можливості спільних освітніх програм між університетами України та зарубіжжя. До прикладу, із Донецьким університетом імені Василя Стуса вже на стадії апробації програма «Публічна політика й адміністрування». Вона ж у недалекій перспективі може стати і спеціальністю. Ми сьогодні розглядаємо можливості спільного семестрового навчання, подвійних дипломів та включеного навчання. Є багато пропозицій від університетів Словаччини, Литви, Польщі, Румунії, власне, від Ужгородського національного університету, Донецького університету імені Василя Стуса. Ми зараз апробуємо силами фахівців з академічного середовища і силами експертів цей напрям, і я думаю, що така або спеціальність появиться, або наступного, може, через рік ми будемо набирати на таку спеціалізацію наших студентів. Говорять на зустрічі і про концепцію інноваційного розвитку вишу на 2015-2025 роки. Над роботою працювали експерти з ОЖНУ та ряду європейських вишів. Дослідники розробили інноваційні критерії оцінювання та сформували етапи трансформації традиційного університету в інноваційний. А головним із досягнень є створення наукового парку, дослідження якого будуть впроваджуватися в економіку Закарпаття. Напрацьовані підходи для реалізації цих надбань через науковий парк для того, щоб вони знайшли всі розробки інноваційного розвитку, котрі є в нашому університеті, щоб вони були впроваджені в економіку Закарпаття. Це дасть можливість говорити про те, що університет наш стане інтегратором інноваційного розвитку регіону в цілому. Загальними результатами сьогоднішньої зустрічі повинні стати нові можливості для навчання за спеціальністю державного управління і електронне врядування. Також спільні програми щодо викладання української мови для шкіл нацменшин. Окрім цього, Ужгородський виш очікує пропозиції від Кошицького технічного університету для навчання природничників та інженерів ОЖНУ.